Друзі, всім вітання від Київ Дефендер. Сьогодні п'ятниця, і ми завершимо цей робочий тиждень чудовою новиною. Ми передаємо ще одну автівку класному бойовому підрозділу. Хочемо подякувати нашим партнерам Shield of Freedom і передати цю автівку підрозділу. Ми дуже дякуємо вам і всім людям, які залучилися до цієї справи. Щоб ви більше працювали, нам допомагали. Велике вам дякую. Слава Україні! Героям слава!